Вітаю, друзі! Ну що, це відео буде корисним для всіх охочих отримати грант на створення соціального шкільного підприємництва. Адже ми сьогодні будемо спілкуватися із представницею фонду «Східна Європа» Ольгою Шаваровою про новий грантовий конкурс. Отже, Олю, доброго дня в нашій віртуальній студії. Доброго Перш ніж ми дня. З вами будемо з'ясовувати деталі участі у грантовому конкурсі від фонду «Східна Європа», я хочу закликати нашу аудиторію обов'язково додивитися це відео до кінця, адже із перших уст ви отримаєте корисну інформацію і, можливо, візьмете собі її на озброєння для створення нового проекту, щоб подати його до фонду «Східна Європа» і отримати грант. Ну і, звичайно, стандартно я вже закликаю усіх наших глядачів підписатися на наш YouTube-канал «Час змін», адже лише на ньому з представниками фондів та донорських організацій ми спілкуємося про актуальні грантові конкурси. А також розміщуємо цінну інформацію від експертів в різних галузях, як отримати грант. Отже, бажаєте отримати грант? Підписуйтеся на канал і дивіться наше відео. Отже, пані Олю, що це за новий конкурс? Розкажіть нам більше про його пріоритети. Розуміємо, що це підтримка на створення соціального шкільного підприємництва. Більше від вас хочемо почути. Так, дякую. Наш Перепрошую. Так, наш конкурс він відкритий в рамках проєкту «Заснування соціальних шкільних підприємств у сільській місцевості та малих містах України». Даний проєкт він зосереджується на трьох пілотних областях: це Івано-Франківська, Донецька та Житомирська. Ну і проєкт наш реалізується фондом «Східна Європа» спільно з німецькою неурядовою організацією Child Fund Deutschland, а та підтримується урядом Німеччини, зокрема, це Міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини. І в рамках нашого проєкту якраз і триває наш грантовий конкурс. Він спрямований на підтримку соціальних шкільних підприємств у цих трьох областях. Що мається на увазі? Соціальні шкільні підприємства – це такий як прототип справжнього бізнесу, який діє при школах. Тобто команда такого підприємства – це саме учні, які ведуть всю діяльність, розподіляють ролі саме між собою. А допомагає їм у цьому дорослий куратор, цьому, ну, частіше за все це вчитель, може також бути хтось з батьків, з підприємців або з адміністрації школи. І якраз створення таких підприємств ми підтримуємо. Робимо це з такою метою, щоб допомогти учням і школам розвивати підприємницьку компетенцію. Як ми знаємо, що це є одна з компетентностей, які зараз є пріоритетними в новій українській школі, і якраз наш напрямок допомагає розвивати таку Олю, компетенцію. знаємо, що в Європі шкільні підприємства соціальні, це досить розповсюджувана практика. І школярі, і дорослі працюють всі над одними цілями, над розвиток, в такій собі, можливо, навіть ігровій формі підприємницьких навичок в молоді. Скажіть, в Україні такі підприємства вже існують? Так, в Україні такі підприємства вже існують. Зокрема, наш фонд також підтримував створення декількох таких підприємств. Ще у 2018 році було створено три підприємства. Це підприємство Вакуваті у Краматорську, Майфокс у Лисичанську, Ековарня у Костянтинівці. Вони вже діють, вже працюють. Два з них займаються виготовленням еко-сумок, виготовленням інших речей саме з вживаного одягу, тобто надають речам нового життя. Роблять пуфи, дружбанки, це такі як бананки, але цікавіші. От одне підприємство «Ековарня», вони виготовляють екоручки, а також там частково з вживаного паперу.
частково з нового, але виглядають вони досить гарно, школа має замовлення вже, тобто такий напрямок вже діє. Тобто ці підприємства працюють вже кілька років, є позитивні вже результати, вони, вочевидь, є прибутковими, адже працюють вже тривалий час. Скажіть, скільки дітей залучені до таких робіт, так, на шкільному соціальному підприємництві? Ну, зазвичай команда такого підприємства може складати від 5 до 15, це так в середньому дітей. Але що цікаво, що ну, опосередковано до роботи такого підприємства може залучатися і декілька класів, або навіть вся школа. Оскільки також наш фонд сприяв розробці програми курсу за вибором соціальне шкільне підприємництво, яка вже отримала гриф міністерства і вже впроваджується у школах. Тобто учні можуть вивчати підприємництво. Також до цієї програми був розроблений посібник. І що рекомендується? Щоб долучати до роботи соціального шкільного підприємства не лише команду, яка там безпосередньо залучена, а також і розглядати якісь приклади з роботи такого підприємства на уроках. Наприклад, там на математиці можна робити певні розрахунки саме для цієї фірми. А на українській мові розробляти якісь чи ділові листи писати, чи щось інше. На уроках права розробляти нормативно-правові документи. Тобто таким чином діти можуть бачити якесь ну, реальне практичне застосування шкільних предметів, щоб вони розуміли, що там для чого їм математичні формули чи геометричні, а для чого їм вчити. Ну, зрозуміло, так. Це більш такі теорія, яка, можливо, поєднується з практикою досить таки ефективно для дітей. А роз'ясніть, будь ласка, нашій аудиторії, чому називається, власне, шкільне соціальне підприємництво. Як ви знаєте, соціальне підприємництво зараз досить у тренді, і соціальне підприємництво передбачає, окрім отримання прибутку, ще вирішення певних соціальних, екологічних та гуманітарних проблем. А шкільне підприємництво є апріорі соціальним, оскільки тут основна мета це не є прибуток, а навчання учнів, навчання підприємницької компетенції, але ну навчання життєвих навичок, м'яких навичок, таких, які допоможуть дитині далі у дорослому житті. Ось і також ми наголошуємо на тому, що така діяльність учнів вона не має, наприклад, шкодити екології або бути шкідливою там в іншому плані. Окрім того, досить часто діти отриманий прибуток спрямовують саме на певні такі соціальні цілі, наприклад, можуть облаштувати куточок відпочинку при своїй школі, а можуть, як я вже казала, надавати друге життя використаним речам. Тобто, таким чином ми хотіли б, щоб учні не лише вчилися підприємництву, а вчилися бути відповідальними громадянами, вчилися також впроваджувати певні соціальні ініціативи, розуміти, що для того, щоб якісь зміни відбувалися навколо, їх потрібно також робити, до цього долучатися. А скажіть, будь ласка, ідеї для підприємницької діяльності діти самі повинні розробити, щоб взяти участь у цьому конкурсі? Чи, можливо, можна напрацювати спільно із менторами дорослими, можливо, з педагогічним колективом? Це може бути по-різному, але тут дуже важливо, щоб діти приймали активну участь, щоб ідеї йшли саме від них. Оскільки якщо ідеї будуть їм нав'язані, вони можуть не захотіти цим займатися. І тут якраз якби вся суть в тому, щоб діти проявляли ініціативу і дуже активно залучалися. Таким чином вони вчаться і комунікувати між собою, вирішувати, можливо, певні і конфліктні питання, домовлятися, виробляти ті ж самі ідеї, брейнстормити. Тобто тут на кожному етапі створення такого підприємства діти чомусь вчаться.
цьому якраз і основна суть такої діяльності. Що потрібно знати дітям, педагогічному колективу перед тим, як оформляти документи на цей конкурс? Хто може бути заявником? Вочевидь, що це не діти, правда ж? Так, так. Заявники – це громадські організації з наших цільових областей. Повторюся, що це Донецька, Житомирська, Івано-Франківська області. Громадські організації подаються спільно з державними школами, які знаходяться у цих же областях. Тут ще важливо, що наш проєкт направлений саме на малі громади, тобто в пріоритеті школи в населених пунктах орієнтовно до 30 тисяч населення, тобто це малі міста або села. Ось, тобто подаються громадські організації у партнерстві зі школами. Але від школи, скажіть, будь ласка, партнерство саме державної школи, що передбачається? Які це фінансові внески, який функціонал школи в даному проєкті? Ну, школа має надати лист підтримки про те, що вона готова реалізувати такий проєкт. І, звичайно, вся діяльність вона відбувається на базі школи. Якоїсь співфінансування від школи ми не вимагаємо. Навпаки, якщо купується обладнання для такого соціально-шкільного підприємства, воно передається на баланс школи. Також ну, від школи це залучення, сприяння в організації заходів, адміністративно-організаційна підтримка. Угу. На яку підтримку від фонду можна сподіватися в рамках цього грантового конкурсу? Грант передбачає надання суми 75 тисяч гривень на всю діяльність. Тобто отримувач коштів – це громадська організація, але діяльність відбувається у школі. Також буде підтримка одного з менторів. У нас є 15 менторів, які ми долучаємо до виконання таких проєктів. Ця підтримка може передбачати спільне проведення заходів, зокрема там, презентаційних, щоб ментор також міг розповісти про соціальне шкільне підприємництво, якщо школа ще не буде володіти там, достатньо інформації. Ментор може допомагати у плануванні заходів, у їх наповненні, у зборі індикаторів за проєктом. Тобто це вже обговорюється більш індивідуально між громадською організацією, школою та ментором, але підтримка може бути досить широка. Скільки проєктів ви плануєте підтримати в кожній з названих областей? Загалом ми плануємо підтримати до 8 проєктів у всіх областях. Плануємо, що вони будуть приблизно рівномірно розподілені між областями, але тут важливу роль грають саме якість заявок, тобто будемо обирати найбільш якісні та життєздатні заявки. Угу. А яка форма подачі документів на участь в грантовому конкурсі? Для участі у грантовому конкурсі потрібно подати аплікаційну форму, подати бюджет, логічну модель. А ці всі документи знаходяться на сайті Фонду Східна Європа у розділі для грантоотримувачів. Можна там їх завантажити. Також потрібно подати лист підтримки від школи, подати резюме ключових експертів, які будуть залучені до виконання проєкту. І також короткий концепт самого соціального шкільного підприємства, яке планується створити, якщо вже є певні напрацювання. А якщо їх ще немає, тоді це коротенький такий якби огляд того, які кроки планується здійснити для створення саме такого. Угу. Ну і найголовніше – дедлайни конкурсу. Ці заявки ми приймаємо до 15 грудня. А проєкт, очікуємо, що проєкти будуть реалізуватися з 1 лютого. І ще хотіла також додати про одну з важливих передумов даного конкурсу, що ми очікуємо, що школи також будуть обирати курс за вибором соціальне шкільне підприємництво і користуватися посібником.
оскільки це значно спростить їм також роботу. В посібнику дуже детально описано саме алгоритм створення таких підприємств. Тобто там крок за кроком дуже детально описано. Зрозуміло. Спасибі, Олю, за таку повну інформацію. Більше детальніше про участь у грантовому конкурсі від фонду «Східна Європа» наші глядачі можуть прочитати безпосередньо на сайті. І в дописі під цим відео, будь ласка, звертайтеся, читайте, беріть участь, популяризуйте соціальне шкільне підприємництво в Україні, тому що це запорука успішної нації трішки згодом, коли дітки виростуть і почнуть свої знання втілювати в дорослому підприємницькому житті. Спасибі вам, пані Олю, за розмову. Прощаюся з вами. До зустрічі. Спасибі вам.